понад 10 діб. В підвалі багатоповерхівки стоїть вода. Миколаївська загальноосвітня школа долучилась до безкоштовної системи обліку OpenSchooling.ua. Доброго дня! В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. На проспекті Богоявленському 340/2 в Корабельному районі міста затопило підвал багатоповерхівки. Вода там стоїть вже 11 днів. Запах, от я з 6-го під'їзду, Я з 6-го під'їзду. Запах жахливий. Це не просто запах, це просто таке враження, що ти заходиш у вуличний туалет, як раніше були. Дихати нічим. Лариса Яновська – власниця приватної стоматології, що розташована на першому поверсі будинку. Жінка говорить, 7 днів стоматологія не працює через неприємний запах в приміщеннях. Скільки це буде продовжатися? Скільки це триватиме? Я втрачаю своє право на роботу і мої співробітники. Я плачу податки, тим більше в бюджет плачу. Всі страждають. Це нульовий поверх. Ось в цих кабінетах запаху немає. Ну, воно все поєднується. Але те, що прилягає до підвалу, всюди неприємний запах. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Ганна Євсеєва говорить, підвал затопило через аварію каналізаційного колектору, що на вулиці генерала Попеля. Вона просочувалася до нас у підвал і затопила нам підвал. У цей час відбувалися роботи водоканала на центральному міському колекторі. Водоканал пообіцяв нам відкачати воду з підвалу. Приїхав трактор, розтягнули шланги. Не вистачило шлангів, щоб дістатися до підвалу. Наступний крок їх був у суботу. Приїхала бригада з фекальним насосом. Хотіли відкачувати, ну в них зламалося обладнання. І в суботу, неділю ми своїми силами маленьким насосом. У нас є водяний маленький насос. Відкачували цю воду. Припинили ми в неділю відкачувати, так як побачили, що рівень води в колодязях піднімається. Зараз рівень води в колодязях стоїть вище, ніж наші каналізаційні труби, що входять в нього. Ганна Євсеєва говорить, що до міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» зверталась, писала офіційні листи та дзвонила на гарячу лінію. Вони не відмовляються допомогти. Вони не відмовляються допомогти. Вони згодні нам допомогти, але вони не можуть цього зробити, поки вони не відремонтують колектор, тому що зливати ці води просто нема куди. Як довго триватиме ремонт колектору на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» мешканцям будинку не говорять. Ганна Євсеєва каже, поки вода стоїть в підвалі, будинок руйнується. Розрушення фундаменту, просадка. Руйнування фундаменту, просадка будинку, тріщини по стінах підуть, і будинок прийде в аварійний стан. Ми хочемо, щоб водоканал відкачав воду з підвалу і провели санітарну обробку. Речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, що вода потрапляє до підвалу через негерметичність каналізаційних випусків. Ті стоки, які мали потрапляти вже у каналізацію, витікати, якщо б вони витікали з колодязів біля будинку. Зараз ми маємо ситуацію, коли випуска не герметизовані, і тому це все потрапляє до підвалу. Ірина Крісанова говорить, воду з підвалу будинку відкачають, але після проведення ремонту на колекторі. Каналізація йде під напором, і зараз, поки мешканці користуються каналізацією, так як колодязі засмічені через проваля, відкачувати воду неможливо, тому що вона знову буде потрапляти до підвалу. Тобто зараз, на жаль, ми повністю вирішити цю проблему ми не можемо. Викачати у каналізаційні колодязі наші ці стоки з підвалу ми також не можемо, тому що є засмічення каналізації. Зараз ремонтні роботи на каналізаційному колекторі діаметром 350 мм тривають. Вже замінили 12 метрів аварійної труби. Планують замінити ще близько 60 метрів. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Прозорий шкільний бюджет для кожного користувача мережі інтернет. Миколаївська загальноосвітня школа номер 26 приєдналася до безкоштовної системи обліку OpenSchooling.ua. Тетяна Корепанова – мати учня 4 класу. До школи прийшла, аби послухати про нову звітну систему. Тут буде гарно видно все кругом. А навіть як в класному колективі дуже багато батьків кажуть, ось гроші пішли не туди, куди треба, це зараз все покажуть, все буде видно. Єдина система відкритих бюджетів шкіл OpenSchooling.ua призначена, аби вести облік благодійних внесків та витрат навчальних закладів. Вона функціонує у 13 українських містах.
У Миколаєві до цієї системи долучаються вперше. За словами співзасновника Open School Андрія Жнивіна, основний принцип системи – прозорість. На сьогодні сайти шкіл вони дозволяють додавати дуже великий об'єм документів, сканів фінансових документів, і тому наша система в цьому буде допомагати. Також наша система, вона робить всю прозорість прозорою та доступною. Будь-який час, будь-хто може зайти в профіль навчального закладу та ознайомитися, з яких джерел були фінансові надходження та куди ці фінансові надходження пішли далі. Ірина Пастушкова, директорка загальноосвітньої школи номер 26, де першими долучаються до системи Open School. Жінка каже, працювати стане зручніше. Зараз в Україні триває освітня реформа, одним із принципів якої є демократизація та налагодження співпраці з батьками, громадськістю. І, звичайно, для того, щоб батьки, громадськість, меценати, спонсори більш активно включалися в процеси фінансування, допомоги школі, для того, щоб створити краудфандингову платформу для залучення коштів на розвиток освіти, я сподіваюся, нам допоможе система відкритого прозорого бюджету. Поки для нових користувачів системи, вчителів та батьків організовують тренінги. За кілька днів школа розпочне вносити дані до загальної електронної системи. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Бійці строкової служби Національної гвардії України пройшли маршем в центрі міста та підняли державний стяг біля пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського. Так в Миколаєві відбувся захід до Дня Незалежності. Шикування, дві колони. Бійці під акомпанемент оркестру Національної гвардії України демонструють строєвий вишкіл. Дмитро Пустовий служить 10 місяців, розповідає про захід. Ми тренувалися два дні до цього флешмобу, з задоволенням прийняли в ньому участь. Розгортали стрій, прапор урочисто, співали гімн України. Після гімну звернення до підлеглих начальника відділення по роботі з особовим складом військової частини 3039. Сергій Кірічок пояснює мету заходу. Оскільки це молоде покоління, якому потрібно прищеплювати любов до батьківщини, та викликати почуття патріотизму нашої рідної неньки України. Вони ще не сформовані особистості, тому якраз ми над цим і працюємо. Маршем пройшли 55 військових строкової служби з різних областей України – Миколаївської, Одеської, Львівської, Івано-Франківської та Чернігівської. В святковому дні військові будуть забезпечувати правопорядок під час масових заходів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.